Я прийшла рвати волошки. Колись мої старші сестри збирали волошки, здавали в аптеку, тоді їх приймали. Зараз я їх збираю для себе на чай. Це таке задоволення. Я давно не отримувала такого. Їх тут так багато. Дуже багато. Красота. Всюди такі краєвиди. Мій братик поїхав по грибочки. А я буду збирати волошки на чай. Волинські зберемо. Зараз якраз пора збирати всі квіти. Немає одні волошки. Мої улюблені квіти. Це знають мої дітки. Конфлауер англійською.